Мої вітання на Суспільному «Тема дня». Сьогодні для вас у студії працює ведуча інометражку, переклад та мову жестів Ольга Рибак. Говоримо сьогодні про те, що управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області розробило нову програму для боротьби з амброзією, борщівником та іншими бур'янами. Для цього потрібно 5 років та 5 мільйонів гривень. Отож, чи знищать амброзію і борщівник в нашій області назавжди, говоримо сьогодні з нашим гостем. Знайомтесь, в нашій студії Володимир Івасюк, начальник відділу контролю за обігом засобів захисту рослин головного управління Держпродспоживслужби в області. Доброго дня. Доброго вечора. Нашим глядачам я нагадую, що працюємо ми у прямому ефірі, тому долучайтесь до розмови телефонами, які бачите на екранах, або у соцмережі Facebook. Ставте свої питання під трансляцію, і ми озвучимо їх тут у прямому ефірі. Отож, буде цікаво, долучайтесь. Скажіть, будь ласка, пане Володимир, для початку, чому управління ініціює взагалі зміни до програми боротьби з цими шкідливими бур'янами? Ну, в першу чергу потрібно сказати, щоб цю програму ініціюємо вперше. До цього часу у нас такої програми не було. Я думаю, насамперед потрібно розказати глядачам, що ми взагалі вкладаємо в цю програму і що ми очікуємо. В першу чергу, боротьби з амброзією та іншими бур'янами. Під іншими бур'янами ми маємо на увазі два таких найбільш злісних і шкідливих бур'яни. Це ту ж саме амброзію полонолисту і борщівник сосновського. Є також інші шкідливі бур'яни, але вони не мають такого значного впливу. Але ми також будемо прагнути провести з ними боротьбу. Коротенько я хотів би розказати біологію деяких даних цих двох бур'янів, тому що це дуже важливо при боротьбі, і глядачам буде корисно знати, в якій фазі вони шкідливі, як з ними можна боротись та інше. І перший такий шкідливий бур'ян – це амброзія полинолиста. До речі, хочу сказати, що от у мене є з собою в студії такий проект буклета, він такої зручної форми. Ми розробили таких 10 буклетів по різних шкідливих організмах, які знаходяться на території нашої області, і в першу чергу по цих даних двох бур'янах. Він вже, хочу сказати, що він вже направлений. Він є в вільному доступі? Тобто кожен може ознайомитись? Ні, поки що він поступив на друк. Ми його розтиражуємо в середньому 5 тисяч екземплярів кожного виду буклета. І ми вільно будемо роздавати по сільських радах, по ОТГ, по селах, безкоштовно будемо роздавати для того, щоб люди могли ознайомитись. Чим же шкідливий даний бур'ян? В першу чергу амброзія полинолиста – це дуже шкодить здоров'ю, особливо тим людям, які схильні до алергічних реакцій. Чим він шкідливий? В першу чергу це пилок, під час цвітіння особливо. А цвітіння в даного шкідника даного бур'яна, вибачаюсь, досить тривале і розтягнуте в часі. Починаючи десь з середини липня і закінчуючи, мабуть, початком вересня, даний бур'ян цвіте. І тому багато людей страждають від впливу конкретно пилку, тому що пилок викликає алергічні реакції. Це нежить, чхання, може бути головні болі, мігрені та інше. Тому людям іменно в цей період потрібно обережно ставитись до даного бур'яна, обходити його і бажано не виходити в ті місця, де він поширений. Пане Володимире, хочу вас зазначити, точніше спитати, а чи є звернення громадян, хтось взагалі жалівся, що ці рослини заважають просто життю? Звичайно. В першу чергу, чому ми вирішили в даний час розробити таку програму? Тому що за нашими спостереженнями дані види бур'янів різко поширились. І ця тенденція зростає. Крім того, дуже багато звернень до нас громадян, в першу чергу, конкретно по даних двох бур'янах. Не завжди це звернення, як то кажуть, оправдовується, тому що я би хотів звернутися до телеглядачів. Якщо ви звертаєтесь до нас, будь ласка,
хоча б познайомитись з фотографіями даного бур'яна, чи прочитати про нього. Тому що багато випадків ми виїжджаємо, виявляється, це просто звичайний там якийсь забур'янилися або тобто полин. Тобто ви говорите про те, що краяни не знають, як виглядають оці шкідливі, але вони є небезпечними. А що робиться сьогодні для того, крім буклетів, які ще не поступили, ну, ще тираж їх не прийшов для того, аби от люди розуміли, що ці речовини є отруйні, небезпечні? Адже от борщівника, до прикладу, дуже багато ж в місті в нас, так? Багато. Ну, я рекомендував би завітати на наш сайт головного управління. Там в розділі відділу карантину рослин, в розділі захисту рослин є досить багато цікавої інформації. В тому числі, от, до прикладу, я скачав з нашого сайту ось такі статті, ми друкуємо, про борщівник, в тому числі і про амброзію, і багато інших шкідників, які є на території нашої області, там висвітлено. І можна почитати, ознайомитись. Пане Володимире, а як все ж таки буде от проходити ця боротьба з цими рослинами? На чому побудований проєкт і які заходи там розписані? Ну, хочу сказати наперед, що боротьба буде непроста. Тому що, якщо б це було б дуже просто, можна було б нести одноразово якийсь там чудо-гербіцид, і він би знищив, і ми б не мали цієї проблеми. Але так не буває. Чому? В першу чергу, якщо взяти амброзію полинолисту, чому він так важко з ним боротися? В першу чергу, тому що дуже багато утворює насіддя даний бур'ян. Приблизно 30-40 тисяч може утворити насінин одна рослина. І причому, що схожість в ґрунті може зберігати до 40 років. Уявіть собі, який потенціал у даного бур'яна. Ну, але все ж таки, якими методами? А зараз ми перейдемо до програми, я конкретно все розкажу, тому що в нас все розписано в додатках. Прошу, розказуйте вже, теж цікаво. В першу чергу, якими засобами ми плануємо боротись. В даній програмі закладено кошти на придбання оприскувачів ранцевих, пневматичних, звичайних оприскувачів. Ми не закладали такі дорогі речі, як там є бензинові оприскувачі, які вони значно дорожчі. Чому? Тому що території, як показує практика, не дуже великі. І достатньо буде, звичайно, ранцевого оприскувача, щоб обробити дані площі. На ці цілі закладено по всіх ОТГ, ми плануємо закупити 72 таких ранцевих оприскувачі на суму майже 44 тисячі гривень. Крім того, планується закупити мотокоси, також 39 штук на суму 91 тисяча гривень. Що це нам дасть? Мотокоси ми плануємо застосовувати в період. Що важливо? Як правильно боротись? Нам потрібно знищити бур'ян до того, як він викине насіння. Тому що я вже сказав, якщо він це викине, то значить, скажімо так, це крок назад. Чи правильно я зрозуміла, що основними заходами все ж таки буде скошування і обробка гербіцидами? Ну, основні три заходи – це агротехнічні, механічні і хімічні, так як ви сказали, обробка гербіцидами. Інших поки немає. Тобто інших варіантів немає? Інших варіантів немає. Нам потрібно або механічно викопати даний бур'ян з корінням, або механічно скосити його, або внести хімічні препарати. Пане Володимир, питання з тим, як буде вестись боротьба з борщівником і амброзією, поставало і минулого року в обласному центрі. Тоді городяни ходили до міського голови. Як тоді він прокоментував ситуацію, що будуть з цим робити? Я прошу з архівного відео зараз послухати. Прошу.
Можливо, на наступний сезон ми в першу серію будемо не косити, а будемо викопувати разом з корінням, щоб унеможливити поширення. Зараз косимо. Сьомий ЖЕК, спецобладнання має, коси. І сьогодні ми дізнались у начальника житлово-комунального господарства Василя Новачка, які все ж таки заходи, перепрошую, будуть здійснюватись у цьому році. А це далі прошу коментар телефон. На боротьбу з борщівником і амброзією виділені кошти на покіс. У нас цим займається управляюча компанія «Озерна». У них є спеціальні коси та спеціальна уніформа. Вони на протязі року роблять 3-4 покоси. Використовувати якісь гербіциди, іншу хімію в межах населеного пункту ми не можемо. Є варіант викопувати і десь, де він тільки з'являється, тобто десь у нас він вже з'являється в парку Франка, там, де його мало, звичайно, ми там будемо його копати. Все дуже правильно, тому що є деякі заборони внесення хімічних препаратів в населених пунктах. Тому не завжди буде можливо внести препарат на населеному пункті. Якщо в більшості випадків по території області, я маю на увазі не місто Хмельницький, амброзія і борщівник поширені в нелюдних місцях, скажімо так, це бабіч доріг, на пустирях, десь в заплавах річок і так далі. Там можна внести і гербіциди, але в основному, якщо це буде на території населених пунктів і біля житлових будинків, тому тут заборонено. Тут правильно прокоментували. Мені ще цікаво дізнатися, все ж таки програма тримається на тих же ж заходах, які були і раніше, тобто це скошування і обробка. Чому тоді саме 5 мільйонів? На чому ґрунтувались розрахунки? Все ж таки хочу докладніше почути від вас. І хто має реалізовувати цю програму? Чому? Правильно ви сказали, раніше також проводилась боротьба з даними шкідливими об'єктами. Але ми прагнемо систематичної боротьби. І на протязі 5 років систематично знищувати. Результат цієї програми ми прагнемо добитись хоч 85% знищення даних шкідливих об'єктів на території області. Якби нам це вдалося досягти, я вважаю, це був би досить непоганий показник. Чому 5 мільйонів? Значить, основна сума у нас витрачається на придбання гербіциду. Гербіциди досить дорогі в нашій країні. До прикладу, ми розраховуємо 2 обробітки за сезон. Ми брали, як приклад, гербіцид Roundup Max. Його ціна приблизно 192 гривні за літр. Норма витрати 4 літра на гектар. Тому, підбивши площі, які в нас є, у нас вийшла сума 5 мільйонів 222 тисячі гривень. Тобто, значна частка витрачається. А хто буде реалізовувати? На кого покладена саме така частина, що задіяти оці гербіциди, оприскування, скошування? І як по області, це от по місту ми чули, да? Там є також чітка інструкція, як це буде проходити, а по області кого будете залучати, хто має відповідати за те, щоб програма виконувалася? Значить, кошти будуть виділяти з об'єднаних територіальних громад, планується. Кожна територіальна громада повинна буде прийняти таку ж програму в себе. Наша програма – це рекомендовані розрахунки. На місцях можуть при потребі збільшувати, при потребі зменшувати, як вирішить громада вже на місці. Але орієнтовні цифри такі, як ми подає. І виконавцем безпосередньо будуть працівники ОТГ.
Тобто цей проект, це рекомендація, який прорахований саме для там обласних центрів, для ОТГ, і вони мають взяти на себе відповідальність, аби в себе на території винищити ці небезпечні рослини. Правильно я вас зрозуміла? Але все ж таки, якщо ми говоримо про комплексне систематичне винищення, аби через 5 років ми мали отих мінус 85%, то, напевно, має бути хтось, хто буде там контролювати, як ті, на кого покладені ці обов'язки, все ж таки виконують їх. Ну, контроль і звіт по програмі будемо проводити ми. Що я хотів би сказати, що крім того, що ми зобов'язуємось по цій же ж програмі проводити популяризацію от знань по даних шкідливих організмах, також ми зобов'язуємось провести навчання працівників, які будуть безпосередньо працювати, і в першу чергу з пестицидами. Тому що згідно закону України про захист рослин, статті 18, до робіт з пестицидами можуть допускатись тільки ті люди, які пройшли спеціальне навчання, яке проводить Головне управління Держпродспоживслужби Хмельницької області, отримати посвідчення і допуск. Іншими словами, наші інспектори на місцях будуть займатися конкретно з кожною територіальною громадою. Будуть визначені люди, які будуть працювати. Ми будемо проводити їх навчання. Коли розробляли програму, чи залучали фахівців з інших там управлінь, до прикладу, чи тих самих голів ОТГ? Так, ми працювали разом з департаментом агропромислового розвитку. Які рекомендації давав департамент? Ну, ми спільно напрацювали цю програму. Всі рекомендації, які тут є в програмі, це спільне напрацювання. А ще таке питання. Ми сьогодні так говоримо про те, що ці рослини небезпечні. А чи є взагалі якийсь позитивний момент, чи якась корисна дія у цих рослинах? Ну, якщо взяти по борщинику сосновському, то раніше ця рослина і ввозилась, і застосовувалася як корм для тварин. Але пізніше її перестали висівати, і вона поширилась і на інші території, і стала у нас як злісний бур'ян. А не шукали інших шляхів? Ну, якщо цією рослиною можна годувати тварин, то, можливо, є і зараз спроби це зробити, чи ні? Ну, не можу сказати конкретно це запитання, але якщо його зняли з виробництва, значить, він був непригодний, тому що я сам особисто не знаю, але як розказують люди, що якщо відгодовувати дійним коровам, молоко там гірке і так далі, є свій присмак, є свій нюанс. Крім того, ще з мінусів от борщівника, тому що про амброзію полинисту, якби ми розмовляли, чим небезпечний борщівник? У першу чергу тим, що він може досить суттєві нанести опіки. Особливо, чим небезпечний, що при дотику ми не відчуваємо ніяких там подразнень і так далі. Тільки через годину, другу або через добу в середньому ми відчуваємо біль, появляються похірі і так далі. І в основному це призводить до опіків першого-другого ступеня. До речі, що робити при опіках борщівником? Давайте послухаємо, що радять лікарі. Ви маєте, по-перше, вжити заходів швидкого видалення з шкіри соку рослини, пилку чи там, частини якоїсь листя цієї рослини чи ще чогось. Змити це все. І якщо розвиток хвороби у вигляді подразнення, появлення пухирів не припинився, терміново звернутися до лікаря. Пане Володимир, цікаво, що таке, чи реально все ж таки почати впроваджувати цю програму вже цього року? Чи все ж таки це вже будуть плани на наступний рік? Ні, ми надіємося, що на найближчій сесії програма буде все ж таки прийнята.
Для цього працюєте? Для цього ми працюємо, для цього ми що вже пройшли зробили? Всі погодження, всі інстанції. Ну, зараз програма знаходиться на розгляді в обласній раді. Зрозуміло. Які ще рослини у цій програмі все ж таки підлягатимуть знищенню? У чому? Ну, в першу чергу це такі бур'яни, як багно болотне, блекота чорна, болиголов крапчастий, дурман смердючий. Ось такі та інші. Цікаві назви. Такі, але ці рослини також скаржаться? Ні, на такі рослини ні, але вони можуть бути шкідливі для свійських тварин при виписанні худоби і так далі. Угу. Основна скарги поступають нам на ось ці два шкідливі бур'яни, чому ми так їх і виділяємо з основної маси. Угу. І, пане Володимир, все ж таки, головне питання нашого ефіру, чи можливо знищити амброзію і борщівник в нашій області назавжди? Я розумію, що ви за мету поставили оцих 85%. Все ж таки, чи це реально? Повністю знищити – це нереально. Повністю. Я вже сказав, тому що дані рослини мають дуже велику пластичність, вони можуть виживати в дуже складних умовах, вони можуть витримувати значну діапаузу, я маю на увазі насіння, яке може зберігатись в ґрунті досить довго. Тому, якщо ми доб'ємось певних якихось результатів, то все рівно запас насіння в ґрунті досить значний. І воно через років 10, через 5 може прорости все рівно. І в нас буде знову ж проблема. Потрібно тоді продовжувати програму. Потрібно постійно і систематично проводити дану роботу. Місцеві мешканці там ОТГ чи обласного центру можуть допомогти? Звичайно. В першу чергу це телефонувати до нас чи писати заяви при виявленні даних шкідливих об'єктів. Тоді ми будемо оперативно реагувати, виїжджати на місце, визначати, чи дійсно це вони. І надавати дану інформацію ОТГ, щоб вони змогли вчасно провести боротьбу. Але якщо брати обласний центр, на сьогодні ви вже виявили, на яких ділянках все ж таки цих рослин найбільше? І з чого будете починати? Якщо брати по амброзії полинолисті, то у нас, тим більше, у нас 24 карантинні зони по амброзії полинолисті встановлено. І ми конкретно і точно знаємо території, де вони знаходяться. По площі це у нас 113,38 гектара. Це по області? Це по області. Треба сказати, що це зовсім, порівняно масштабу України, це зовсім невелика цифра – 113 гектар. Основний ареал поширення даного бур'яна – це південні області, такі як там Херсонська, Одеська і так далі. От мені довелось побувати в Херсонській області на зрошувальних каналах. В нас, до прикладу, даний бур'ян, якщо густий травостій, він може досягти там 15-20 сантиметрів ростом. Ну, в окремих випадках може вирости більше. А там даний бур'ян виростає більше росту людини. Ось. То зони вже для початку визначені, так? Зони визначені, звичайно. 113 гектарів амброзія, а скільки борщівник займає по борщівник площі? У нас на даний час ми проводимо обстеження, а минулорічні обстеження, даний бур'ян ми виявили в 109 населених пунктах на площі майже 35 гектар. А минулого року жодних заходів по знищенню цих рослин не проводилось? Ні, проводились. Проводились агротехнічні заходи, проводились хімічні менше. В основному це були агротехнічні. Це скошування механічним способом, вирубування. От що важливо, щоб я не забув сказати, якщо ми механічно вирубуємо бур'ян борщівник сосновського, важливо це зробити нижче точки росту, нижче кореневої шийки. Тому що якщо ми це зробимо вище, пробуджуються сплячі бруньки, які ще знаходяться вище коренної шийки. І тоді ми отримуємо цілий кущ і декілька стебел даного бур'яна
що, звичайно, ще ускладнює роботу. Дякую, пане Володимир. За тим, як буде програма виконуватись і за її результатами, будемо слідкувати і надалі. Сьогодні дякую вам за те, що завітали у студію. Нашим глядачам дякуємо за увагу. Сьогодні в нашій студії був Володимир Івасюк, начальник відділу контролю за обігом засобів захисту рослин Головного управління Держпродспоживслужби. На сьогодні все. Зустрінемося завтра о 19:20 на каналі «Поділля Центр». До побачення.